часом останнім часом споживачі газу скаржаться на якість блакитного палива у власній оселі. Основна версія – наявність у ньому домішок. Аби переконати українців у належній якості газу, регіональні газові компанії влаштовують для журналістів екскурсії об'єктами газотранспортної системи. Миколаївгаз також долучився до цієї програми та надав таку можливість миколаївським журналістам. На цій газорозподільній станції паливо приймають із магістрального газопроводу, очищують від механічних домішок, знижують тиск, одоризують, тобто додають сполуку для розпізнавання запаху та розподіляють у 5 напрямках. Серед них кілька для промислових підприємств та окремий для міста. Відбір контрольної точки газу роблять при журналістах. Ця точка газу відбирається із труби міста, саме той газ, який виходить з нашої газорозподільної станції в систему газорозподільних мереж ПАТ «Миколаївгаза». Згідно нашого регламенту, ми ці проби робимо щодня. За півгодини лабораторія надає результат аналізу відібраного газу. Ми, як завжди, уложилися в требування кодексу газотранспортної системи. Плотність газу 0,698 і теплота згорання, яка всіх інтересує, 8,142 кілокалоріях, а мінімум 7,800. Нас запевняють, домішування будь-яких сполук до системи неможливе технічно. А якщо гіпотетично це уявити, то це або надто небезпечно, або надто дорого. То чому ж користувачі нарікають на зміну кольору газу або незвичний шум при користуванні плитою? Є кілька причин, але всі вони замикаються на оселі користувача газовими приладами. Це значить, що відбувається погане згоряння саме цього газу. А воно може відбуватися від чого? Від того, що недостатньо кисню. Поставили пластикові вікна, закрили двері, все закрили зимою, і в нас вмісто 21% кисню у атмосферному повітрі, виходить 19, 18,5. У фахівців «Миколаївгазу» є відповіді на популярну підозру щодо більш тривалого закипання чайника на плиті. Є три критерії, які можуть впливати на швидкість. Це якість виконання самого пальника, якість виконання самого чайника, і найбільше впливає – це температура води, яку набрали в чайник. Наступна важлива причина – технічний стан газового обладнання у вашій оселі. Усе потребує вчасного огляду та обслуговування раз в один або три роки, залежно від кількості газових приладів. Люди часто ігнорують наше об'явлення, предупреждення про те, що проводять технічне обслуговування, відповідно, немає допуску в приміщення, і це не завжди фізично вдається нам проводити. Тому відсюди і виходять ці результати, що погане якість горіння. Проте усі фахівці дотримуються однієї основної версії. Прискіпливо ставитися до якості газу користувачі почали через його значне здорожчання. Аби довести свій погляд на причини негативного настрою населення до звичайного міського споживача газу, запросили представників незалежної лабораторії «Укрметертест-стандарт». Мені показали, що газ змінює цвіт. То есть он периодически становится оранжевый, красный. Я почитала в интернете, написано, что это опасно, что это взрывоопасно. Вот. Ну и плюс, ну сейчас везде ходят слухи о том, что его разбавляют. Вот просто было интересно, я обратилась в Николаевгаз, просто узнать за информацию. Мне предложили такой вариант, что могут протестировать его. Газ кілька разів набирає до спеціальної ємності, аби зразок максимально відповідав газу із мережі. Дальше мы пломбируем пробу, везем ее к нам в лабораторию и там проводим анализ и определяем физико-химические показатели этой пробы. Потом выписывается протокол измерений и передается заказчику. Фахівці незалежної лабораторії обіцяють надати результати аналізу до кінця тижня. А поки що співробітники «Миколаївгазу» впевнені, дані результатів будуть відповідати встановленій нормі ДСТУ. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.